Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Володимир Бужан, експерт Центру економічного відновлення. Вітаємо, пане Володимире. Доброго дня. Пане Володимире, з 4 грудня війдуть в дію санкції проти Росії, зокрема нафтовий пакет санкцій, і планується, що і буде запроваджено верхню межу ціни на нафту з Росії, тієї, яка поставляється танкерами. Скажіть, чи вплинуть ці санкції на економіку Росії і як? Адже ж ми бачимо, наприклад, що за жовтень бюджет Росії все-таки профіцитний, попри те, що вже 6 пакетів санкцій працює. Так, дякую за запитання. Дивіться, тут варто сказати, що нафтові доходи, нафтогазові доходи, вони для російського бюджету є критичними, тому що вони складають близько 38% доходів бюджету. Другий момент – це те, що якраз розвинуті країни і країни ЄС, вони займають валову частку близько 40-45%, залежно від року, в російському експорті нафтопродуктів. І до цього моменту санкції, які були запроваджені, вони, ну, оці там попередні пакети, які були запроваджені, вони мали ефект, але вони мали більше довгостроковий ефект на економіку РФ, з якої, в якій площині. Це безпосередньо експорт технології, тобто ЄС і Сполучені Штати, вони були найбільшими експортерами технологій, в тому числі в сфері нафтогазовидобутку, розробки родовищ і так далі. І це матиме довгостроковий ефект для економіки Росії, ну, можна сказати, досить серйозний, тобто видобуток буде скорочуватися постійно. Єдине, що там Іран має свої технології з видобутку і планує їх експортувати до Росії, але вони мають нижчу ефективність, ніж технології європейських країн. Це перше. Друге, це, незважаючи на те, що були запроваджені санкції, доходи РФ все одно залишаються досить значними, в першу чергу, тому що собівартість видобутку і транспортування є доволі низькою, і навіть за умов продажу нафти, як вони сьогодні продають за ціною 50-55 доларів до Індії і Китаю, вона все одно дозволяє їм отримувати значні доходи. Причина, чому це відбулося в порівнянні там з попереднім роком, якщо порівняти бюджет попереднього року і цього РФ, то насправді, оскільки швидко відновлюється глобальна економіка після ковіду, то ціни на всі енергоносії і на харчі, ви ж бачите, що вони зростають. Це пов'язано з тим, що просто економіка була в призупиненому стані, да, і вона не встигає відновлюватися. Тобто ви качати нафту, так швидко розкачати родовище не можете буквально там за кілька місяців, на це потрібні рік-півтора, і країни ОПЕК, які домовляються між собою щодо видобутку, вони не встигають за цими темпами, і це призводить до зростання, власне, ціни. Якщо говорити про запровадження санкцій, то вони мали вже ефект, тому що Росія продає не за там глобальними цінами, як, наприклад, американська Brent, вона сьогодні близько 87 доларів. В той же час російський Urals, він сьогодні на глобальному ринку стоїть за ціною 70-72, проте в реальності вони продають його за 50-55 країнам Індії, Китаю, азійським країнам. Тобто вони потрошки відходять від формату орієнтації на Європу і переорієнтовуються на азійські країни, але в той же час тут варто зазначити, що в них є для цього обмежені можливості. І доходи їх, незважаючи на те, що вони транспортували і експортували менше нафти, доходи їх насправді навіть трошки збільшилися. Да? Причина якраз в тому, що ціна зросла, і вони змогли переорієнтуватися морським шляхом, експортувати до Китаю і Індії. Вони також будують нафтопроводи до Китаю і Індії для того, щоб збільшувати довгостроково експорт. Але тут є там для них певний там сюрприз. Це те, що новий 8-й пакет санкцій ЄС, він передбачає і перекриття другорядних санкцій щодо, наприклад, там індійських НПЗ, які планують експортувати нафтопродукти. Якщо вони закуповують російську нафту, то вони будуть відповідно обкладатися коригувальним коефіцієнтом при перетині кордону. Це ще не затверджено, але я думаю, що це буде, тому що це ставить, ну, буде запроваджено, тому що це ставить в нерівні умови європейські НПЗ і індійські, наприклад, або китайські.
Це перший момент. Другий момент – це, відповідно, як там обставини сьогодні складаються в ЄС. Дійсно, ЄС буде зменшувати обсяг закупівлі, переорієнтовуватися на інших постачальників, в тому числі це країни Близького Сходу. І він розвиває поставки морським шляхом, але в той же час важливо зазначити, що є такі країни, як Польща, як Угорщина, як Чехія, Словаччина так само. Вони мають дуже високу залежність їх НПЗ від російської нафти, вони не можуть швидко з неї переключитися, вони будуть скорочувати споживання, але в той же час є певні виключення для них на імпорт нафти саме безпосередньо через трубопровід. Тобто, наприклад, Польща, вона законтрактована через нафтопровід Дружбу на імпорт російської нафти для своїх НПЗ. Так само ми бачимо сьогодні в Італії ситуація складається так, що НПЗ, який належить, до речі, Лукойлу російському, там сьогодні відбувається страйк з приводу його зупинки через те, що морським шляхом імпорт нафти з інших країн, з інших регіонів, він є економічно недоцільним для роботи цього нафтопереробного заводу. Тобто ми бачимо, що ситуація досить складна, але в той же час ключовий партнер РФ з точки зору експорту енергоносіїв і з точки зору імпорту з боку РФ технологій, він зайняв принципову позицію, і є сподівання, що ці нові шляхи, які будуть будуватися, і нові партнерства з країнами Близького Сходу, вони і з Америкою так само, вони дозволять забезпечити неповернення до ситуації, коли РФ буде мати хоч якусь роль на європейському енергетичному ринку. Пане Володимире, а як загалом Європа переживе цю зиму, адже вже відчутні значно наслідки цієї енергетичної кризи і в країнах Європи? Чи готові європейці до такого виклику? Ну, я думаю, що не готові, але в них немає іншого виходу. Вони вже, ну як сказати вам, технічно вони готові це пережити, але з точки зору соціальної напруги і вартості енергоносіїв, то вони, звісно, ну для них це дуже важко буде. З точки зору ціни на опалення, там більше це стосується ціни на газ, і ми бачимо, що нафтопродукти, тобто паливо, в них зараз коштує 2,30 євро, наприклад, бензин коштує, тобто це дуже, дуже висока ціна, і вони, звісно, це відчувають, тобто прості громадяни, через це відбуваються мітинги. Але я думаю, що вони зможуть це подолати, можна сказати. Причиною цьому є нові програми підтримки з боку держави, як в Німеччині, так і в Британії, і в інших країнах, в тому числі субсидування населення, фіксування цін на енергоносії на певних рівнях. І це дозволить якось стабілізувати ситуацію і підтримати громадян, які не можуть оплатити рахунки. А як Україна переживе цю зиму, зокрема паливно-енергетичний комплекс? Адже ми бачимо, спочатку рашистські ракети летіли по об'єктах електроенергетики, а потім, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, по об'єктах газовидобутку. Тобто Росія цілеспрямовано знищує всю нашу енергетику, аби ми здалися в полон? Дивіться, насправді я от саме по газовидобутку, по енергетиці, вони досить точно били по безпосередньо там трансформаторам і цим станціям, і це призводило до того, що в нас є генеруючі потужності, але ми не можемо розподілити енергію там, да? І в принципі, там якось потрошки переживаємо цю ситуацію з газовидобутком. Там для мене особливо це загадка, тому що в нас цих скважин дуже велика кількість, хіба якщо вони по якимось розподільчим станціям б'ють, але відверто кажучи, в нас тисячі компресорів, які прокачують цей газ, в нас тисячі скважин, і я, відверто кажучи, не знаю, який буде з цього для них результат. Я думаю, що ніякий. Це по-перше. По-друге, в нас в сховищах доволі високий обсяг газу на сьогоднішній день знаходиться, тому я не бачу проблеми стосовно проходження опалювального сезону. Власне, про газ ще хотіли би поговорити, адже нещодавно президент Туреччини заявив, що хотів би створити такий собі газовий хаб в Туреччині. Він хоче перехопити ініціативу після того, як були знищені Північні потоки.
А чи може Україна створити такий же газовий хаб? Адже в нас же ж є найбільше природне газове сховище в Європі. Так, да, це правда. Це, до речі, позитивна новина. Взагалі, з початком війни темп євроінтеграційної України він дуже сильно збільшився, да? Він стрімкий. І я думаю, що Україна зі своїми там газовими сховищами, вона має великий потенціал. Нещодавно Укртрансгаз і оператор газотранспортних МРЕШ, вони розпочали підготовку до сертифікації наших ПСГ, тобто сховищ газових, до сертифікації відповідно до європейських стандартів, щоб їх визнали як прийнятні для зберігання стратегічного європейського запасу газу. На сьогоднішній день українські ПСГ вони користуються популярністю серед європейських приватних компаній-трейдерів, які постачають газ на європейський ринок. І я можу сказати, що ну близько там 40% газу зазвичай це був європейський газ в українських ПСГ, тому що вони досить значного обсягу, і нам вистачає і для свого газу місця, і для європейського. А в європейців навпаки ситуація така, що вони намагаються ну по максимуму завантажити свої ПСГ на 80-90% рівня, і їм не вистачає. Вони використовують українські. Це відбувається тому, що вони ну влітку ціна на газ знижується. Це абсолютно зрозумілий ринок. Є тенденція, що влітку у вас обсяг споживання газу зменшується, взимку він збільшується, логічно, тому що всі починають опалювати і так далі. І в кого є можливість фінансово забезпечити купівлю влітку, вони набагато дешевше можуть купити. І європейці так і роблять, і для цього вони в тому числі використовують українські ПСГ. Але це зазвичай короткострокові контракти там на 60-90 днів. Хотілося б, щоб вони були довгострокові, щоб Україна вважалася стратегічним там суб'єктом, да, в енергетичному газовому ринку. І для цього є хороші можливості. Я думаю, що так і відбудеться через рік-півтора. Напевно, сертифікація займе такий час. Хоча, враховуючи нашу швидку інтеграцію в ЕНСОЄ, це в енергетичний простір стосовно електричних мереж, я думаю, що цей темп може бути і вищим. Стосовно ролі Туреччини, то дійсно Туреччина там вирішила геополітичну роль зайняти в нашому регіоні і бути одночасно і посередником для Росії, да, і бути, умовно кажучи, з європейськими цінностями. В неї це ну з економічної точки зору виходить, з політичної це не мені, напевно, коментувати, але є така ідея, вони хочуть транспортувати і газ Азербайджану, і Росії, і так далі. Ну, поки що це лише розмови, і далі деталей ніяких немає в публічному просторі, принаймні. Тобто російський газ їм не дозволить Європа транспортувати, як гадаєте? Важко сказати. Справа в тому, що газ, транспортування газу через трубопровід і транспортування морським шляхом, от сьогодні там, да, воно в Європі починає активно набирати оберти. Вони різні за своєю природою. Тобто газ, який транспортується трубопроводом, він має довгостроковий контракт, нижчу ціну. І ви бачите, що ті контракти по постачанню російського газу, які сьогодні є, вони виконуються. І санкції насправді запроваджуються проти газопоставок морським шляхом, тобто той дефіцит, який є на ринку, він перекривається вже не російським газом, а газом інших країн. Там насправді складніша ситуація, тому що якщо у вас є довгостроковий контракт, ви його просто так розірвати без будь-яких додаткових санкцій не можете, навіть якщо ви маєте економічні відносини з ворогом. Хоча форс-мажор, можливо, в суді можна це вирішувати. Але поки що ситуація така, що Європа все ще продовжує споживати російський газ, але дуже сильно вона скоротила його частку. І я думаю, що якщо і буде частка через турецький газопровід, частка постачання, то це буде мізерна частка. А якщо морським шляхом, то я думаю, що такого постачання взагалі не буде. А коли реально Європі відмовитися повністю від російського газу і нафти? Хороше питання. Якщо з технічної точки зору про це говорити, то це перспектива 2-3 років, може 4. Тобто, і один варіант для Європи це швидко переходити на відновлювані джерела енергії, на альтернативні технології. Це перший варіант. Другий варіант це будувати додаткові СПГ. Тобто, це в порті прийому ЛНГ термінал для прийому газу скрапленого, да? І той сценарій зараз реалізовується обидва.
окремі елементи. І я думаю, що це перспектива. Ну, 2-3 роки це оптимістично, може до 5 років це займе. Ну, а якщо може... ніхто в Європі не думає. А може Путін повністю припинити постачання газу і нафти в Європі? Ну, от таке йому в голову стрілить, от, і він, от як він підірвав північні потоки, так само знайде інші форс-мажори задля того, щоб Європу поставити на коліна. Ну, зараз в цьому немає сенсу для нього, в тому числі, з двох причин. Перша, Європа завантажила свої ПСГ достатньо, і навіть якщо постачання припиниться, то вони і морським шляхом отримують зі Сполучених Штатів з Алжиру і так далі. І так само вони зі своїх сховищ можуть використовувати газ, тобто вони переживуть зиму, якщо буде зупинено постачання. А другий момент – це він отримує велику кількість додаткових санкцій і економічних наслідків, якщо він порушує додаткові угоди, які в нього є. Тобто можна сказати, що газ як інструмент тиску, вже немає такого інструменту в Росії, так? Тобто це більше вдарить по самій Росії, аніж по Європі. Я думаю, що Росія зараз опинилася в такій ситуації, коли вона не має ринку збуту і задешево продає газ Китаю і Індії, і ті тепер стають новими гравцями і маніпулюють. Тобто тут вже, я думаю, протистояння економік Сполучених Штатів, ЄС і Китаю, Індії. Росія тут відіграє лише роль постачальника сировини для Китаю і Індії. І поки що, ну для мене поки що не зрозуміло, як це закінчиться для них. Дякуємо вам, пане Володимире, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Володимир Бужан, експерт Центру економічного відновлення, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре. На все добре.